Шри Чайтанья Чаритамрита, Мадхья Ліла, глава 21. Щедроти і чарівність Господа Срі Крішни. Шріла Бхактівінод Такур наводить поданий далі огляд 21 глави. У цій главі Шрі Чайтанья Махапрабху повністю описує Крішналоку, духовне небо, причиновий океан і матеріальний світ, складений з безлічі всесвітів. Далі Шрі Чайтанья Махапрабху розповідає про зустріч Господа Брами з Крішною у Двараці і про те, як Господь збив пиху Брамі. Також тут описано одну з розваг Крішни з Брамою. У цій главі автор читання Чарітамріти наводить прекрасні вірші про ігри Крішни і про надзвичайну вроду Крішни. Решта глави присвячена опису наших тісних стосунків із Крішною – самбанди. Вірш перший. Агатєйка гатім натва гінартадика садакам Шрі Чайтаням лікам яся мадгур'яй свар'я сікарам. Агатєйка гатім – єдиному притулкові зумовлених душ, які не знають мити життя. Натва, віддаючи поклони. Хіна арта – потреб зумовлених душ, бідних на духовне знання. Адика – збільшення. Садакам, що дарує. Складаючи поклони Шрі Чайтанні Махапрабху, я маю намір описати частку його щедроти чарівності. Він – найбільший скарб для пропащої зумовленої душі, бідної на духовне знання і єдиний притулок для тих, хто не віддає справжньої мети життя. Джай-джай Шрі Чайтанья, джай Нітьянанда, джай Адвайта Чандра, джай Гоура Бхактавринда. Хвала, хвала Шрі Чайтанні Махапрабху, хвала, хвала Нітьянанді Прабу, хвала, хвала Адвайті Ачар'ї, хвала, хвала всім відданим Шрі Чайтанні Махапрабху. Шрі Чайтанні Махапрабху вів далі. Усі трансцендентні форми Господа перебувають у духовному небі. Вони панують над духовними планетами цієї обителі, а цим планетам Вайкунтхам немає ліку. Обшир кожної з планет Вайкунти описують як 13 кілометрів, помножених на 100, тоді на 1000, на 10 тисяч, на 100 тисяч і на 10 мільйонів. Іншими словами, кожна з планет Вайкунти простягається настільки, що це перевищує нашу здатність вимірювати. Кожна з планет Вайкунти простягається дуже далеко і складається з духовного блаженства. Всі їхні жителі – супутники Верховного Господа і наділені всіма багатствами, притаманними самому Господові. Таке становище планет Вайкунти. Планети Вайкунти містяться в одному куточку духовного неба. Отож, хто на силі виміряти духовне небо? За обрисами духовне небо порівнюють до лотосової квітки. Найвищу частину цієї квітки називають вінчиком, і в цьому вінчику розміщена обитель Крішни. Пелюстки цього духовного лотоса складаються з численних планет Вайкунти. Кожна з планет Вайкунти сповнена духовного блаженства, досконалого багатства і довершеного простору. І кожну з них населяють втілення Господа. Якщо Господь Брама і Господь Шіва не можуть оцінити довжину і ширину духовного неба та планет Вайкунти, як звичайна жива істота може навіть віддалено уявити їх. 9. Коветті бхуман бхагаван паратман йоге сварудір бхавата стрілок'ям Квава катам вакати вакадеті вістараям крідасі йогамаям. О найвеличніший, верховний Боже особо, о наддушо, повелителю всієї містичної сили, твої розваги тривають безупинно в цих світах, але хто здатний визначити, де, як і коли ти використовуєш свою духовну енергію і виконуєш свої розваги, нікому не збагнути таємницю твоїх діянь. Це вірш, зацитований із Шрімад-Бхагаватам 10.14.21. Гімата Кришне Радив'я Садгуна Ананта Брама Шіва Санакаді Напайджан Ранта. Духовні якості Кришне також безмежні. Великі особистості, як оце Господь Брама, Господь Шіва та Четверо Кумар, не можуть скласти оцінку духовним якостям Господа. Гунат манастепі гунан віматум гіта ватірнася ка ісересья калена яєрва вімітар сукалпайр бупам сава кеймігіка дюбаса. Можливо, колись великі вчені спроможуться порахувати всі атоми Всесвіту, всі зорі і планети в небі, і всі сніжинки, але
Кому з них до снаги порахувати незліченні трансцендентні якості Верховного Бога особи? Він сходить на поверхню земної кулі задля добра всіх живих істот. Цей вірш також зацитовано із Шрімад-Бхагаватам 10.14.7. Що вже казати за Господа Браму? Навіть Господь Ананта, що має тисячі голів, не може дійти межі трансцендентним якостям Господа, хоча Він виспівує хвалу їм безнастанно. Нандам відам ямамімоною граджасте мая баласья порушасья кутовараї гаян гунанда шашатана на адидева шешодуна писамавасяти насья парам. Якщо ні я, Господь Брама, ні твої старші брати, великі святі та мудреці, не здатні пізнати межі Верховного Бога особи, сповненого різноманітних енергій, хто інший здатний на це? Хоча тисячоголовий Господь Шеша безупинно оспівує трансцендентні якості Господа, він донині так і не дійшов краю Господніх діянь. Цей вірш, який промовив до Нарадимуні Господь Брама, також походить із Бхагаватам 2.7.41. Та що вже казати за Анантадеву? Навіть сам Господь Крішна не може знайти кінця своїм трансцендентним якостям. Насправді він сам завжди прагне їх пізнати. 15. Дюпатая ейва те наяюрантам анантатая твамапіяд антаранданичая нанусаварана кайвараджанси вантивайаса сахая чутаяс твайхи палантья там нирасанина бхавам нідана. Господи, ти безмежний, і навіть панівні божества вищих планетних систем на чолі з Брамою неспроможні знайти в тобі якихось обмежень. Ти сам не можеш визначити межі своїм якостям. Незліченні всесвіти, покриті сімома оболонками, обертаються під впливом часу в тобі, наче атоми в небі. Всі знавці ведичної науки шукають тебе, відкидаючи один по одному всі матеріальні елементи, аж нарешті приходять до висновку, що ти досконало охоплюєш в собі все. Отже, ти – основа всього. Такий висновок усіх, хто досконало пізнав веди. Пояснення. Цей вірш із Шрімад-Бхагаватам 10.87.41, який промовили уособлені веди, підтверджує Господь Крішна у Бхагавад-гіті 7.19. Багунам джанманаманте гянаван мам прападяте васудева сарваміті самагатма судурлаба. Той, хто після численних народжень і смертей здобув істинне знання, віддається мені, зрозумівши, що я – причина всіх причин і все суще. Такі великі душі трапляються дуже рідко. Навіть обійшовши в пошуках абсолютної істини весь усесвіт, великі вчені та знавці вед не можуть досягнути остаточної мети. Аж врешті-решт у своїх пошуках вони приходять до Крішни. Коли мова заходить про абсолютну істину, завжди виникає багато думок, кожна зі своїми «за» і «проти». Ціль таких дискусій – прийти до правильного висновку. Ці дискусії зазвичай називають «неті-неті», «не це, не те». Такі міркування, як «це не абсолютна істина» і «це не абсолютна істина», триватимуть доти, доки ми не прийдемо до правильного висновку. Коли ми приходимо до правильного висновку, ми визнаємо за остаточну істину Верховного Бога особу – Крішну. 16. Вже й не беручи до уваги всі дискусії, логіку та заперечувальні чи стверджувальні методи, навіть коли Господь Шрі Крішна був присутній як Верховний Богособа у Вріндавані, вивчаючи його якості та дії, ніхто не міг знайти кінця його енергіям. У Вріндавані Господь в одну мить створив усі матеріальні та духовні планети. Всі вони були створені вже зі своїми панівними божествами. Про такі дивовижні речі більше ніде не почути. Коли людина просто слухає про такі діяння, її свідомість збуджується і очищується. Пояснення. Коли Господь Крішна був присутній у земному Вріндавані, Господь Брама, сплутавши його зі звичайним пастушком, хотів перевірити його могутність. Тому Господь Брама вкрав у Крішни телят і пастушків і за допомогою своєї ілюзорної енергії заховав їх. Коли Крішна побачив, що Брама вкрав його телят і пастушків, він на очах у Господа Брами створив величезну кількість матеріальних і духовних планет. В одну мить Крішна проявив пастушків, телят і безліч вайкунт – різні поширення духовної енергії Господа. Як сказано у Брама-самхіті,
Ананда Чин Майраса Пратібаві Таві. Кришна своєю духовною енергією створив не тільки все своє оточення, але й безліч матеріальних всесвітів з незліченними брамами. Ці всі розваги, описані в Шрімад-Бхагаватам, очищують свідомість людини. Так можна по-справжньому збагнути абсолютну істину. Духовні планети в духовному небі називаються вайкунтами, і на кожній з них є своє панівне божество – Нараяна, що має певне ім'я. Так само в матеріальному небі є безліч усесвітів, і над кожним з них панує своє божество – Брама. Кришна створив ці всі планети вайкунти і всесвіти одночасно в одну мить, після того, як Брама повернувся до нього. Слово «авадрута» означає розгублений, збудливий, зворушливий, занурений, переможений. У деяких виданнях Срі Чайтаньї Чаритамриті сказано «Джагара сраване читта мала гоя дхута». Замість слова «авадрута» вжито слів «гоя дхута», які означають, що серце або свідомість очищується. Коли свідомість очищується, можна зрозуміти, хто і що є Кришна. Це саме каже і Кришна у Бхагавад-гіті 7.28. Єшам тантагатам папам джананам пунякарманам те двандва моганірмукта баджанте мамдридаврата. Особи, які діяли доброчесно за попереднього життя і за цього, і цілковито очистились від гріховної діяльності, звільнюються від оманливої двоїстості і беруться рішуче служити мені. Не звільнившись від наслідків гріховної діяльності, не вдасться збагнути Кришну чи служити йому з трансцендентною любов'ю. 19. Згідно зі словами Шукадеви Госвамі, Кришну супроводжували незліченні телята і пастушки. Порахувати їх усіх було неможливо. Число телят, які пас кожен із пастушків, дорівнювало коті, арбуда, санка чи падма. Так визначали їхню кількість. Пояснення. У ведичній арифметиці використовують такі числа: одиниці, десятки даша, сотні шата, тисячі сагасра, десятки тисяч аюта і сотні тисяч лакша. 10 лакш становлять ніюту. 10 ніют становлять коті, 10 коті становлять арбуду, 10 арбуд становлять врінду, 10 врін становлять харву, 10 карв становлять нікарву, 10 нікарв становлять шанку, 10 шанк становлять падму, 10 падм становлять сагару, 10 сагр становлять антю, 10 анті становлять мад'ю, а 10 мад'ї становлять парарду. Кожне подальше число в 10 разів більше за попереднє. Отже, у всіх пастушків, що складали товариство Кришні, було під опікою чимало телят. 21. Ветрабену дала сингабастра аланкар гопаганерджататар нагелекапар. Кожен пастушок мав незліченну кількість телят. Так само їхні посухи, флейти, лотосові квітки, ріжки, вбрання та прикраси годі було злічити. Всі їх переписати неможливо. Пастушки тоді перетворились на чотирируких Нараян, панівних божеств планет Вайкунти. Всі брами з різних всесвітів почали підносити цим господам молитви. Усі ці трансцендентні тіла вийшли з тіла Кришни, і за мить усі вони увійшли знов у його тіло. Коли Господь Брама з цього всесвіту побачив цю розвагу, він був глибоко вражений і не міг вийти з дива. Піднісши молитви, він зробив наступний висновок. Господь Брама сказав: якщо хто-небудь каже, що знає все про багатства Кришни, нехай собі так думає. Що ж до мене, то я зі своїм тілом та розумом переконаний в одному. Господи, Твоє багатство, наче безмежний океан нектару, і мені не до снаги ні словами, ні розумом охопити, бодай, краплину цього океану. Джананта ева джананту кім багуктянаме прабу манасова пушовачо вайбавам тавагочара. Є люди, які кажуть: я знаю про Кришну все. Нехай собі так думають. Що ж до мене, то я не бажаю багато говорити про це. Господи, я скажу одне. Все, що стосується Твоїх багатств, вище мого розуму, тіла та слів. Пояснення. Цей вірш – цитата із Бхагаватам 10.14.38. Його промовив Господь Брама після того, як крав було теляти пастушків Господа Кришни, а Кришна явив своє трансцендентне багатство, заново створивши всіх вкрадених теляти пастушків за допомогою своїх поширень Вішнумурті. Побачивши це, Брама підніс цю молитву. 28. Хай шириться слава Господа Кришни! Хто може її повністю пізнати? Навіть його обитель Вріндаван, наділений дивовижними багатствами, лиш поглянь, яка його велич.
Як повідомляють явлені писання, Вріндаван простягається в довжину лише на 16 крош – 52 кілометри. Однак лише в одному куточку цього терену містяться всі планети Вайкунти і незліченні Всесвіти. Пояснення. Землю в Раджі поділяють на різні вани – ліси. Загалом лісів 12, і вони простягаються на 84 кроші. Найвизначніший серед цих лісів – Вріндаван – простягається від нинішнього міста Вріндаван аж до селища Нандаграм. Ця відстань дорівнює 16 крошам 52 кілометрам. 30. Ніхто не здатний повністю оцінити багатство Крішни. Вони безмежні. Проте, як оце на місяць показує через гілки дерева, так і я хочу дати якесь уявлення про них. Пояснення. Коли дитині показують місяць, спочатку їй показують на гілки дерева, а тоді на місяць. Це називається Шакка Чандраньяя. Смисл цього підходу полягає в тому, що спочатку треба давати простіший приклад, а вже після того пояснюють складніший основний матеріал. 31. Колишній читання Магапрабу описував трансцендентні щедроти Крішни, в його розумі проявився океан цих щедрот. Усі його чуття і розум поринули в цей океан, і він збентежився. Ші Чайтанья Махапрабу сам продекламував наступного вірша із Шрімад-Бхагаватам і для того, щоб насолодитись його смаком, почав сам його пояснювати. Сваям тва сам я тиша я стрядгіша свараджа лакшмяпта самастакама балім харад біщера лока палай кіріта котіріта падапіта. Верховний богособа Крішна – це повелитель трьох світів і трьох головних півбогів – Брами, Вішну та Шіви. Немає нікого, хто був би рівний йому чи вищий за нього. Його духовна енергія, Сварадья Лакшмі, виконує всі його бажання. Панівні божества всіх планет торкаються лотосових стіп Господа своїми шоломами, поклоняючись йому і підносячи йому свої дари і данину. Ці божества звертаються до Господа з молитвами. Це цитата із Шрімад-Бхагаватам, 3-ї пісні, 2-ї глави, 21-го вірша. 34. Парамайшвара Кришна Сайам Бхагаван Таде Баратанда Сама Кегонагіан. Кришна – відначальний богособа, тому він найвищий з усіх, немає рівних йому і немає вищих за нього. Ішвара Парама Кришна Сачідананда Віграха Анаді Радір Говінда Сарвакарана Каранам. Крішна, що його звуть Говінда, верховний повелитель. Він посідає вічне, сповнене блаженство духовне тіло. Він – джерело всього, але сам він початку собі не має, тому що він – первинна причина всіх причин. Це перший вірш 5 глави Брамо-Самхіти. Головні панівні божества цього матеріального творіння – це Господь Брама, Господь Шіва та Господь Вішну. Однак вони просто виконують накази Господа Крішни, що є для них усіх повелителем. Сріджамі танни юктогам, харо гарати тадваша вішвампору шарупена, паріпати трішакти дріг. Господь Брама сказав, я творю, тому що мене залучив до цього верховний богособа. Господь Шіва все знищує за його наказом. У своїй формі кшірода кашає вішно, верховний богособа підтримує всю життєдіяльність матеріальної природи. Отже, верховний повелитель трьох гун матеріальної природи – це Господь Вішну. Цей вірш – цитата із Бхагаватам 2.6.32. 38. Це лише загальний опис. Послухай, будь ласка, про ще одне значення слова «триядгіша». Три пуруші, втілення Вішну, становлять первісну причину матеріального творіння. Магавішну, Падманаба і Кширодакашай Вішну – це наддуші всього, що є грубого і тонкого. Пояснення. Господа Магавішну називають Каранадакашай Вішну над душею всього. Гарбуда Кашая Вішну, що з його лотосового пупа народився Брама, зветься також Хіраня Гарба і являє собою наддушу загального творіння і тонкого творіння. Кшірода Кашая Вішну – це всесвітня форма і наддуша грубого творіння. 40. Хоча Магавішну, Падманаба і Кшірода Кашая Вішну – це покровителі і повелителі всього Всесвіту, вони разом з тим лише довершені частки або частки довершених часток Крішни. Отже, Господь Крішна – первинний богособа.
Ясяй канишвасіта кала матавалам бя джіванті лома віладжа джагаданданатта вішнур маханса іха ясяй кала вішешо говіндам адіпурушам тамахам баджамі. Брами та інші повелителі матеріальних світів з'являються з пор Магавішну і живуть стільки, скільки триває один його видих. Я поклоняюсь предвічному Господові Говінді, часткою чиєї довершеної частки є Магавішну. Цей вірш – цитата з Брама Самхіти 5.48. Дивіться також Аділілу 5.71. Ей арта маддям сунагуда арта ар тіна авастана крішнер шастре к'ядіджар. Це середнє з трьох значень. А зараз послухай, будь ласка, про потаємне значення. Господь Крішна має три убителі, про які ми знаємо з явлених писань. Пояснення. Крішна має три обителі. Свою внутрішню обитель, Голоку Вріндавану, свою межову обитель, Духовне Небо, і зовнішню обитель, цей матеріальний світ. 43. Антапура Голока Срі Вріндаван Джаганіття Ститімата Піті Бандугана. Внутрішня обитель називається Голока Вріндавана. Саме там мешкають особисті друзі, супутники, батько та матір Господа Крішни. Вріндаван – це скарбниця милості Крішни і чарівливого багатства кохання. Саме там духовна енергія, як служниця, проявляє танець раса, сутність усіх розваг. Карунані Курамба Комале Мадурай Сварья Вишейша Шаліні Джаяти Браджараджа Нандане Найчинта Каніка Б'юдетіна. Завдяки милості Верховного Господа, Вріндаван Дама дуже ніжна і особливо багата скарбом кохання. Тут проявлена трансцендентна велич сина Магараджі Нанди. З огляду на це в нас не виникає ані найменшого хвилювання. 46. Нижче від планети Вріндаван розкинулося духовне небо, відоме як Вішнулока. У Вішнулоці безліч планет Вайкунти, що на них панує Нараян та інші незліченні поширення Крішни. Духовне небо, сповнене шести багатств, являє собою проміжну обитель Господа Крішни. Тут насолоджуються своїми розвагами незліченні форми Крішни. Тут містяться всі незліченні планети Вайкунти, подібні до окремих кімнат скарбниці, наповнених всіма багатствами. Ці незліченні планети служать за оселю вічним супутникам Господа, що, як і він, всі володіють шістьма багатствами. Голока намні ніжадамні талеча тася, деві магеша гарідама сутешу тешу, те прабхава нічая вігіташча єна, говінда маді порушам тамахам баджамі. Нижче за планету Голока Вріндаван розміщені планетні системи Девідхама, Магешадама і Гарідама. Кожна з них відзначається своїми щедротами і панує над ними верховний богособа Говінда, предвічний Господь. Я складаю йому шанобливі поклони. Це цитата з Брама Самхіти 5.43. Прадхана парама в'йомно рантара віраджана дівиданга свядаджанітай стояй прасравіта суба. Духовний і матеріальний світи розділяють води, які називають рікою Віраджа. Ця вода виникла з поту тіла верховного богоособи, що його називають Веданга. Ось які води течуть у цій ріці. Цього вірша і наступного взято з Паднапурани. Тася перепаравйома тріпад бхутам санатанам, амрітам сусотам ніттям, анантам парамам падам. За рікою Віраджа простягається духовна природа, незнищенна, вічна, невичерпна і безмежна. Це верховна обитель, яка становить три чверті Господніх багатств. Її називають парав'йома або духовне небо. Пояснення. В духовному небі немає ні тривоги, ні страху. Воно існує вічно і складене з трьох чвертей енергії Господа. Матеріальний світ – це прояв лише одної чверті енергії Господа. Тому його називають екапад вібгуті. На другому березі ріки Віраджа простягається зовнішня обитель, сповнена незлічених всесвітів, кожен зі своїми розмаїтими природними умовами. Обитель зовнішньої енергії називається Девідхама, і населяють її зумовлені душі. Це царина матеріальної енергії – Дурги, з її численними розкішними служницями. Пояснення.
Зумовлена душа бажає насолоджуватись матеріальною енергією і тому отримує дозвіл жити в Девідгамі, обителі зовнішньої енергії, де богиня Дурга виконує накази Верховного Господа як його служниця. Матеріальну енергію називають Джаган Лакшмі, тому що вона опікується оманеними зумовленими душами. Через це богиню Дургу називають матір'ю матеріального світу, а Господа Шіву, її чоловіка, його батьком. Богиня Дурга має таке ім'я тому, що матеріальний світ – наче велика фортеця, де під її опіку віддано зумовлені душі. Прагнучи матеріальної вигоди, зумовлена душа намагається вдовольнити богиню Дургу, і матір Дурга постачає її всілякими матеріальними благами. Зваблені цим, зумовлені душі не бажають залишати зовнішню енергію, і через це постійно розробляють плани на те, щоб жити тут мирно і щасливо. Така природа матеріального світу. 54. Крішна – це верховний володар усіх дхам – і Голока-дхами, і Вайкунта-дхами, і Девідгами. Парав'йома і Голока-дхама – вищі за Девідгаму матеріальний світ. Пояснення. Коли жива істота звільняється з Девідгами, але не знає про багатство Гарі-дхами, вона потрапляє до Магеша-дхами, що лежить між цими двома іншими дхамами. Там звільнена душа не дістає змоги служити Верховному Богові особі. Тому, хоча ця Магеша-дхама являє собою дхаму Господа Шіви і лежить вище за Деві-дхаму, це не духовний світ. Духовний світ починається із Гарі-дхами чи Вайкунта-локи. Духовний світ вважають за три чверті енергії та багатства Верховного Бога особи. Тоді як матеріальний світ – це лише одна чверть його енергії. Так ми це розуміємо. Пояснення. Гарі-дхама, Парав'йома і Голока-вріндаван простягаються поза матеріальним космічним проявом. Їх прославляють як три чверті Господньої енергії. Матеріальний світ, яким орудує зовнішня енергія Верховного Господа, зветься Девідгама і становить прояв одної чверті його енергії. Тріпад вібгутир дхама тва, тріпад бхутам гітат падам, вібгутир майкі сарва прокта падат мікаята. Духовний світ становить три чверті Господньої енергії, і тому його називають Тріпад-бута. Матеріальний світ, як прояв одної чверті Господньої енергії, називають Екапада. Цей вірш уміщено до Лаго Бхагаватамріти 1.5.563. Три чверті енергії Господа Крішни виходять за межі можливостей нашого дару слова. Тому послухаймо точний опис решти одної чверті його енергії. Визначити справжнє число Всесвітів дуже важко. В кожному Всесвіті є окремий Господь Брама і Господь Шіва, і вони відомі як їхні постійні правителі. Отож, полічити їх також немає змоги. Пояснення. Господа Браму і Господа Шіву називають Чіралока-пала постійними правителями. Це означає, що вони урядують справами Всесвіту від початку творіння до кінця. За наступного творення живі істоти можуть бути вже інші, але Брама та Шіва існують від початку до кінця, і тому їх називають Чіралока-пала – постійні правителі. Лока-пала означає панівні божества. Є 8 панівних божеств, визначних райських планет – це Індра, Агні, Яма, Варуна, Нірріті, Ваю, Кувера та Шіва. Якось, коли Крішна царював у Двараці, для того, щоб побачитися з ним, прийшов Господь Брама. Брамник негайно повідомив про прихід Брами Господу Крішні. Коли Крішна почув про це, він запитав Брамника: «Який Брахма? Як його звати?» Брамник повернувся і запитав про це Господа Браму. Пояснення. З цього вірша можна зробити висновок, що Брама – це назва посади, і що особа на цій посаді має також якесь окреме ім'я. У Бхагавадгіті сказано «Імам вівасвате йогам». Вівасван – це ім'я теперішнього панівного божества Сонця. Зазвичай його називають Сур'я, Бог Сонця, але він також має певне ім'я. Правителя країни зазвичай називають Раджапала, але він ще має власне ім'я. Існують сотні і тисячі брахм із різними іменами, і тому Крішна хотів довідатись, який із них прийшов із ним побачитись. 61. Коли брамник запитав, який саме Брахма? Господь Брахма здивувався. Він сказав брамнику: «Будь ласка, іди, скажи Господу Крішні, що це чотириголовий Брахма, батько чотирьох кумар». Брамник передав Господу Крішні, як відрекомендувався Господь Брахма, і Господь Крішна дозволив йому зайти.
Брамник провів господа Брахму до палацу. Побачивши господа Крішну, Брахма поклонився його лотосовим стопам. Прийнявши від господа Брахми шану, господь Крішна також вшанував його належним вітанням, а тоді запитав: «Задля чого ти сюди прийшов?» На це запитання господь Брахма сказав: «Зараз я скажу, для чого прийшов, але насамперед я хочу, щоб ти милостиво розсіяв одну підозру, яка закралась у мій розум. Чому ти запитав про те, який саме Брахма прийшов побачитися з тобою? З яким наміром ти про це запитував? Невже у цьому всесвіті є ще якийсь інший Брахма, окрім мене?» Почувши це, Шрі Крішна усміхнувся і поринув у медитацію. Тої ж миті з'явилося безліч Брахм. Ці Брахми мали різну кількість голів. Деякі мали 10 голів, деякі 20, деякі 100, деякі 1000, деякі 10 тисяч, деякі 100 тисяч, деякі 10 мільйонів, а деякі 100 мільйонів. Їхні обличчя годі було злічити. Там з'явились також численні шиви з різною кількістю голів, число яких сягало сотень тисяч і десятків мільйонів. З'явилось багато індр, що мали сотні тисяч очей по всьому тілу. Пояснення. Відомо, що Індра, цар небес, дуже хтивий. Одного разу він вступив у статеві зносини з дружиною великого мудреця, і коли мудрець про це довідався, то наклав на хтивого Індру прокляття, за яким по всьому його тілі з'явились жіночі статеві органи. Зганьблений Індра впав до лотосових стіп цього великого мудреця і став благати в нього прощення. Зглянувшись на нього, мудрець перетворив ці жіночі статеві органи в очі. Тому Індра має по всьому тілі сотні і тисячі очей. Як господь Брама і господь Шіва мають багато голів, так цар небес Індра має багато очей. 69. Уздрівши цю всю велич Крішни, чотириголовий Брама змішався і відчув себе зайцем серед стада слонів. Усі брахми, що прийшли побачити Крішну, віддали поклони його лотосовим стопам, і при тому їхні шоломи доторкнулись до його лотосових стіп. Ніхто не може скласти оцінку незбагненному могуттю Крішни. Всі брахми, що там з'явились, спочивали в одному тілі Крішни. Коли всі шоломи зіткнулися біля лотосових стіп Крішни, здійнявся лункий дзвін. Здавалось, що шоломи самі підносять молитви до лотосових стіп Крішни. Зі складеними руками всі брахми та шиви почали підносити Господу Крішні молитви, кажучи: «Господи, ти явив мені велику милість, давши змогу побачити твої лотосові стопи». Всі вони казали: «Господи, мені надзвичайно пощастило, що ти покликав мене, вважаючи мене за свого слугу. Тепер наказуй мені, що бажаєш, і я понесу твій наказ на своїх головах». Господь Крішна відповів: «Я хотів побачити вас усіх разом, і тому всіх скликав сюди. Щасти вам усім! Чи є яка-небудь загроза від демонів?» Вони відповіли: «З твоєї ласки ми всюди перемагаємо. Весь тягар, який тиснув на землю, ти усунув, коли зійшов на цю планету. Це доводить велич Двараки. Всі брахми гадали: Крішна тепер у моєму всесвіті». Так кожен з них побачив багатство Двараки. Хоча вони всі зібрались разом, жоден з них не бачив нікого, окрім себе. Пояснення. Чотириголовий Брама пересвідчився у величі Дваракадгами, де жив Крішна. Хоча там були брахми, які мали по 10 і навіть по 10 мільйонів голів, і хоча там зібрались також численні шиви, тільки чотириголовий Брама з цього всесвіту бачив їх усіх. Під впливом незбагненного могуття Крішни інші не бачили одне одного. Хоча всі брами та шиви зібрались докупи, через дію Крішниної енергії вони не могли зустрітися чи порозмовляти між собою. 80. Потім Господь Крішна попрощався зі всіма зібраними брахмами, і вони, поклонившись йому, повернулись до своїх домівок. Побачивши ці всі прояви величі Господа Крішни, чотириголовий Брама з цього всесвіту не міг вийти з дива. Він знову наблизився до лотосових стіп Крішни і віддав йому поклон. Брахма тоді сказав: «Вже раніше я прийшов до певного висновку щодо свого знання про тебе, а тепер у цьому особисто пересвідчився». Джананта ва джананту кім багуктянаме прабо манасо вапушо вачо вай баванта вагочара. Є люди, які кажуть: «Я знаю про Крішну все». Нехай собі так думають.
Що ж до мене, то я не бажаю багато говорити про це. Господи, я скажу одне. Все, що стосується твоїх багатств, недоступне для мого розуму, тіла та слів. Цей вірш цитата із Бхагаватам 10.14.38. І його промовив Господь Брама. Кришна сказав, твій Всесвіт має в діаметрі 6 мільярдів кілометрів. Це найменший з усіх Всесвітів, і тому ти маєш тільки 4 голови. Пояснення. Шіла Бхактисіданта Сарасваті Такур, один з найбільших астрологів свого часу, наводить із Сіданта Шіромані дані про те, що цей Всесвіт має 30, 107, 719, 322, 000, 000. Помножити на 8 кілометрів. Це виходить 30 квадрильйонів, 107 трильйонів, 719 мільярдів, 322 мільйони, помножених на 8 кілометрів. Це окружність Всесвіту. На думку деяких, це лише половина його окружності. 85. Деякі Всесвіти мають мільярд йоджан в діаметрі, деякі – 1 трильйон, деякі – 10 трильйонів, а деякі – 100 трильйонів йоджан. Отже, їхній об'єм майже не має меж. Пояснення. Одна йоджана дорівнює приблизно 13 кілометрам. Кількість голів на тілі Брами відповідає розміру Всесвіту. Я підтримую безліч таких Всесвітів, Браманд. Ніхто не може виміряти довжину і ширину одної чверті моєї енергії, що проявлена в матеріальному світі. Хто ж тоді здатний виміряти 3/4 цієї енергії, проявлених у духовному світі? 88. Тася паре перав'йома тріпад бутам санатанам амрітам шашватам нітям анантам парамам падам. За рікою Віраджа простягається духовна природа, незнищенна, вічна, невичерпна і безмежна. Це верховна обитель, яка становить 3/4 господніх багатств. Її називають парав'йома або духовне небо. Це вірш із Падмапурани, і його цитує тут Господь Кришна. Після того Господь Кришна попрощався з чотириголовим Брамою, що живе в цьому Всесвіті. З цього всього можна побачити, що нікому не до снаги обчислити обсяг енергії Кришни. Слово «тріадгішвара» має ще одне дуже глибоке значення. Воно вказує на те, що Кришна посідає 3 різні локи чи природи. Пояснення. Слово «тріадгішвара» означає «володар 3 світів». Є 3 світи, і Господь Кришна – верховний володар усіх цих світів. Кришна пояснює це в Бхагавадгіті 5.29. «Бхоктарам ягетапасам сарвалока магешварам сугридам сарвабхутанам гятвамам шантимрічати». Якщо людина повністю усвідомила мене і знає, що я верховний, хто насолоджується всіма житопринесеннями і аскезами, що я Всевишній Господь усіх планет та півбогів, і що я благодійник та доброзичливець усіх живих істот, така людина досягає миротворення і звільняється від матеріальних страждань. Слово «сарвалока» означає «всі 3 світи», а слово «магешвар» означає «верховний володар». Кришна – володар і матеріального, і духовного світів. Духовний світ поділяють на 2 частини – Голока Вриндавана і Вайкунти. Матеріальний світ являє собою сукупність безлічі всесвітів. Голока кя гокула матура дваравати, ейті на локе Кришнер, сьогоджанітястіті. 3 локи – це Гокула, Голока, Матура і Дварака. Кришна вічно живе в цих 3 місцях. Пояснення. Шріла Бхактисіданта Сарасваті Такур зазначає, що на планеті Голока є 3 частини – Гокула, Матура і Дварака. Втілюючись як Гора Сундара, Господь Шрі Чайтанья Махапрабу, Господь проводить свої розваги в 3 областях – Навадвіпа, Джаганатпурі та Південна Індія і в Раджамандала – область Вриндавана Дами. Ці 3 обителі сповнені внутрішніх енергій, і їхній єдиний володар – це Кришна, верховний богособа. Як уже згадано раніше, коли всі панівні божества всіх Всесвітів та планет Вайкунти кланялись Господові, самоцвіти на їхніх шоломах доторкались до трону та лотосових стіп Господа. Коли самоцвіти на шоломах усіх панівних божеств Усесвіту стикались перед троном і лотосовими стопами Господа, лунав дзвін, що скидався на молитви шоломів до лотосових стіп Кришни.
Так Крішна вічно існує в своїй духовній енергії, і щедроти цієї духовної енергії називають Шад-Айшвар'я, що вказує на шість багатств. Через те, що Крішна володіє духовними енергіями, які виконують усі його бажання, його визнають за верховного Бога-особу. Таке судження вед. Безмежні енергії Крішни – наче океан нектару. Омитися в цьому океані немає змоги, отож я лише доторкнувся до одної краплини з нього. Коли Шрі Чайтанья Махапрабху таким чином описував багатство і духовні енергії Крішни, в ньому стали зринати почуття любові до Крішни. Його розум поринув у чари кохання до Господа, і він продекламував такого вірша з Шрімад Бхагаватам. Янмартья ліла упайкам свайога майабхалам даршета грігітам вісмапанам свасья часо багарде парам прадамбушана бушанангам. Являючи силу своєї духовної енергії, Господь Кришна проявив тіло, яке якнайбільше підходило для його розваг у матеріальному світі. Цей образ дивував навіть його самого і був верховною обителю щедрот щасливого талану. Його члени були такі прекрасні, що посилювали красу оздоб на різних частинах його тіла. Цей вірш із Шрімад Бхагаватам 3.2.12 пролунав у розмові між Відурою та Удгавою. Ним Удгава починає описувати розваги Срі Крішни, які Господь проводив у тілі, проявленому йогамаєю. 101. Кришне раджате кейла сарватама нара ліла нара вапутахара сварупа гопавеша венукара наваки сорнатабара нара лілар хуя анурупа. Господь Кришна проводить багато розваг, але найліпші з них усіх – розваги в ролі людини. Його людська подоба – це найвищий трансцендентний образ. У цьому образі він має вигляд пастушка. Він тримає в руці флейту і пашіє юною свіжістю. Крім того, він майстерний танцюрист. Це все якнайбільше підходить для його розваг в образі людини. Кришнера мадура рупа шуношанатан джерупе екокан дубай сабатрибуван сарва пранікоре акаршан. Дорогий Санатану, сповнений солодкого чару, привабливий трансцендентний образ Крішни такий прекрасний. Задумайся над цим. Навіть часткове розуміння Крішниної вроди на силі затопити всі три світи океаном любові. Крішна приваблює всі живі істоти в трьох світах. Йогамая чичак тібісуда саттва парінаті тарасакті локе декайте ейрупаратан бактаганер гудадан пракат койла нітяліла хойте. Трансцендентний образ Крішни являє світові внутрішня духовна енергія Господа Крішни, що є перетворенням чистого добра. Цей, подібний до самоцвіту, образ становить найпотаємніший скарб відданих. Цей образ походить із вічних розваг Крішни. Ця дивовижна подоба Крішни в його особистісному прояві така чудесна, що навіть самого Крішну вабить скуштувати свого власного товариства. Навіть Крішна запрагнув пізнати її смак. Довершені врода, знання, багатство, сила, слава і зреченість становлять шість щедрот Крішни. Ці щедроти притаманні йому вічно. Пояснення. Крішна проводить багато розваг, з якими найвищими є розваги на Голоці Вріндавані – Гокула Ліла. Також Крішна проводить розваги на Вайкунтах у духовному світі, як Васудева, Санкаршана, Прад'юмна та Ніруда. У своїх розвагах у матеріальному небі він кладеться на причиновий океан, як Каранар Навашаї Пуруша Аватара. Його втілення – риби, черепахи і такі інші – називають причиновими втіленнями. Він втілюється серед гун природи, як Господь Брама, Господь Шіва та Господь Вішну. Також він втілюється як вповноважені живі істоти, як оце Прітху та В'яса. Наддуша – це його локалізоване втілення, а безособистісний Браман – це його всепронизуючий аспект. Коли ми безсторонньо розглядаємо всі незліченні розваги Господа, то приходимо до висновку, що його розваги в ролі людини на цій планеті, в яких він розважається як пастушок із флейтою в руках і має вигляд юного і осяяного балетного танцівника, ніколи не підпадають впливу матеріальних законів та скверни. Чудесна врода Крішни проявляється на найвищій планеті – Гокулі,
Голоці Вріндавані. Далі йдуть Господні прояви у духовному небі, а ще далі його прояви у сфері зовнішньої енергії Девідамі. Досить одної краплини чару Крішни, щоб затопити ці три світи – Голоку Вріндаван, Гарідам, Вайкунталоку і Девідаму – матеріальний світ. Крішна Наврода всіх і всюди занурює в трансцендентне блаженство. Насправді в духовному небі і на планетах Вайкунти не проявляється діяльність йога-майі. Вона діє лише на найвищій планеті Голоці Вріндавані, а також проявляє діяння Крішни, коли він сходить до матеріального Всесвіту, щоб задовольнити своїх незліченних відданих у матеріальному світі. Отже, точна копія планети Голока Вріндавани і розваг, що проходять на ній, проявляється у певному місці на Землі, у Бхома Вріндавані, Вріндаван-дамі на цій планеті. Бушанер бушананга тахен ларіта трібанга таха рупар брудану нартан терачене тантабана тарадріда сандана вінде радагопі ганамана. Зазвичай оздоби прикрашають тіло, але трансцендентне тіло Крішни таке прекрасне, що саме прикрашає оздоби, які він носить. Тому тіло Крішни називають прикрасою прикрас. Дивовижну вроду Крішни підкреслює його вигнута в трьох місцях постава. Довершуючи ці прояви краси, Крішнані очі витанцьовують і кидають скісні погляди, що наче стріли пронизують розум Шіматі Радарані та Гопі. Коли така стріла потрапляє у свою ціль, їхній розум охоплює збудження. Врода Крішниного тіла така знадлива, що приваблює не лише півбогів та інші живі істоти в матеріальному світі, але і осіб духовного неба разом із Нараянами, поширеннями особи Крішни. Краса Крішниного тіла приваблює навіть розум Нараян. Мало того, дивовижною вродою Крішни приваблюються навіть богині щастя – Лакшмі, дружини Нараян, що їх веди називають найвірнішими жінками. Проливаючи милість на гопі, Крішна їздить на колісницях їхнього розуму і приваблює їхні серця, як купідон, щоб прийняти їхнє любовне служіння. Тому його називають ще Мадан Моган, той, хто приваблює купідона. Купідон має 5 стріл, що являють собою образ, смак, запах, звук і дотик. Крішна володіє всіма цими 5 стрілами і своєю вродою купідона завойовує серця гопі, дарма, що вони пишаються своєю надзвичайною вродою. Ставши новим купідоном, Крішна приваблює їхні серця і влаштовує танець раса. Господь Крішна мандрує лісом Вріндавана зі своїми друзями, наче з рівними собі, і випасає безліч корів. Це ще одна з блаженних насолод Господа. Коли він грає на флейті, всі живі істоти, і дерева, і решта рослин, і тварини, і люди починають тремтіти і поринають у захват. З їхніх очей починають безупинно котитися сльози. Перлове намисто на шиї в Крішни скидається на журавлиний ключ. Павичеве перо в його волоссі схоже на веселку, а його жовті шати – на блискавку в небі. Крішна схожий на хмару, яка щойно налилась дощем, а гопі схожі на молоді колоски в полі. Постійні потоки нектарних розваг спадають на ці молоді колоски, і здається, що гопі черпають із Крішни життєдайні струми, як колоски черпають життя з дощів. Мадгурія Багавата Сара Браджакойла Пара Чарата Сукобя Саранандан Стане Стане Багавати Верния Чайджанайте Тагасуні Мати Бактаган. Верховний Богособа Крішна сповнений усіх 6 багатств, одним із яких є його знадлива врода, що пов'язує його коханням із гопі. Ця солодка чарівність є суттю всіх його якостей. Шукадева Госвамі, син В'ясадеви, наводить описи цих розваг Крішни по всьому Шрімад-Бхагаватам. Слухаючи ці описи, віддані шаліють від любові до Бога. Як жінки Мадхури в екстазі змальовували щастя вріндаванських гопі і трансцендентні якості Крішни, так Шрі Чайтаня Махапрабу став змальовувати різні настрої Крішни, і його охопили почуття любовного екстазу. Схопивши руку Санатани Госвамі, він продекламував наведеного далі вірша. Гоп'ястапакі мечаран ядамуш'я рупам лаван'я сарама самордоманан'я сідгам дрігбіпі бантяну савабінавам дурапам еканта дхама яшаса срія йшварас'я.
Які-то аскези мали пройти гопі? Вони повсякчасно п'ють очима нектар образу Господа Крішни, квінтесенцію чарівності, незрівнянну і неперевершену. Ця чарівність – єдиний притулок краси, слави та багатства. Вона сама в собі досконала, вічно свіжа і надзвичайно рідкісна. Цей вірш у Шрімад-Бхагаватам 10.44.14 промовили жінки Матхури, коли побачили Крішну на Борецькій арені. 113. Таруннямрита нарабар тарангала ваньясар татесей абарта бавудгам амшидвани чакрабата нарирванатрина пата тарувай нахайудгам. Врода тіла Крішни схожа на хвилі в океані вічної юності. В тому океані є вир пробудження екстатичної любові. Звукова вібрація Крішниної флейти – наче вихор, а тріпотливий розум гопі – наче травинки та сухе листя. Підхопившись із вихором і впавши до лотосових стіп Крішни, вони вже ніколи не піднімаються в повітря і залишаються біля лотосових стіп Крішни навіки. Люба подруга, які суворі аскези накладали на себе гопі для того, щоб тепер очима досхочу впиватись його трансцендентною вродою і чарівністю. Тим самим вони вкривають славою своє народження, тіло і розум. Солодкий чар Крішниної вроди, якою насолоджується гопі, неперевершений. Немає нічого рівного цій екстатичній чарівності і нічого вищого за неї. Навіть панівні божества планет Вайкунти, Нараяни, не мають такої чарівності. Насправді, жодне втілення Крішни аж до Нараяни не володіє такою трансцендентною вродою. Яскравий приклад того – це те, що найлюбіша супутниця Нараяни, богиня щастя, якій поклоняються всі вірні дружини, була зачарована його незрівнянними чарами і всього зреклась, бажаючи насолодитися з Крішною. Задля цього вона склала велику обітницю і вдалася до суворих аскез. Концентроване сяйво чарівності тіла Крішни таке досконале, що немає досконалості вищої за нього. Господь Крішна не вичерпне родовище всіх трансцендентних якостей. В інших його проявах та особистих поширеннях ці якості присутні лише частково. Це наша думка про всі його особисті поширення. І гопі, і Крішна досконалі. Екстатична любов гопі – немов дзеркало, яке щомиті оновлюється і відбиває сяйво і чарівну вроду тіла Крішни. Між чарівністю Крішни і цим дзеркалом точиться змагання, яке дедалі загострюється. Через те, що жодна сторона не здається, їхні розваги прибирають чимраз новіших обрисів і обидві сторони набувають дедалі більшої сили. Карма тапа джогаджан, віді бакти джападян, яхойте мадуря дурлабха, кейвала джарага марге баджа Кришна анураге, таре Кришна мадуря сулаба. Пізнати смак трансцендентних настроїв, які виникають у стосунках між гопі та Крішною, не дасть змоги ані корислива діяльність, ані йогічні аскези, ані розвиток умоглядного знання, ані регламентоване віддане служіння, ані мантра-йога, ані медитація. Солодкий смак цієї чарівності можна звідати лише завдяки спонтанній любові, яку відчувають звільнені особи, що повторюють святі імена з великою екстатичною любов'ю. Такі трансцендентні взаємини між Крішною та гопі можливі тільки у Вріндавані, що сповнена всіх багатств трансцендентної любові. Форма Крішни – це первісне джерело всіх трансцендентних якостей. Вона схожа на родовище самоцвітів. Багатства, якими володіють усі особисті поширення Крішни, даровані їм від Крішни. Отже, Крішна – первинне джерело і притулок усіх. У Крішні проявляються і краса, і скромність, і милосердя, і слава, і терплячість, і проникливий інтелект. Але, окрім того всього, Крішна має ще й інші якості, як оце гречність, лагідність та великодушність. До того ж, він дбає про добро всього світу. Усіх цих якостей не побачити в його поширеннях, як оце Нараяна. Пояснення. Шріла Бхактівінода Такур зауважує, що краса, скромність, милосердя, слава, терплячість і проникливий інтелект – це блискучі якості, і коли вони проявляються в особистості Нараяни, слід розуміти, що Нараяні їх даровано від Крішни. Гречність,
Лагідність та великодушність можна побачити тільки в Кришні. Тільки Кришна дбає про добро всього світу. 122. Різні люди, побачивши Кришну, нарікали на кліпання їхніх повік. А найбільше у Вріндавані гопі нарікали на Господа Брахму за цей гандж у очах. Тут Шрі Чайтанья Махапрабху став декламувати вірші з Шрімад-Бхагаватам і красномовно роз'яснювати їх, глибоко насолоджуючись солодким смаком трансцендентної чарівності. Ясянанам макаракундала чарукарна бхраджат капола субагам савіласахасам ніттьотцавам ната трипурдрішибі прибантьо наріо нарасча мудіта купіта німесча. Усі чоловіки та жінки постійно насолоджувались вродою осяйного обличчя Господа Кришни та його сережками у формі акул, що гойдалися в його вухах. Його прекрасні риси, його щоки та його грайливі усміхи утворювали постійне свято для очей, і кліпання повік ставало перешкодою, що заважало споглядати цю красу. Це викликало в чоловіків та жінок гнів на Творця, Господа Брама. Це вірш із Шрімад-Бхагаватам 9.24.65. Ататіядбаван аніканам трутір'югаєте твамапас'ятам кутілакунталам срімукам чате джадаудікшатам пакшмакрідрішам. О, Кришно, коли ти йдеш у день до лісу, і ми не бачимо твого чарівного обличчя, обрамленого чудовими кучерями, півмиті стають для нас довшими за ціле тисячоліття. І ми вважаємо Творця, що наділив повіками очі, якими ми на тебе дивимось, просто недолугим нездарою. Цей вірш промовляють гопі у Шрімад-Бхагаватам 10.31.15. Камагетрі мандрарупа гоя Кришнарасарупа сардачабіс аккартарагой се аккарачандрагой Кришнакоріодой тріджагатакойла камамой. Кришна, верховний богособа, тотожний із ведичною мантрою Камагаятрі, що складається з 24,5 складів. Ці склади порівнюють до місяців, що сходять у Кришні. Саме ці місяці сповнюють усі три світи бажаннями. Сакі гей, Кришна мука двіджараджа раджа, Кришна вапусімхасане, васяраджа яшасане, корисанга чандрира самаджа. Обличчя Кришне – цар усіх місяців, а тіло Кришне – його трон. Так цей цар править зібранням місяців. Пояснення. Обличчя Кришне вважають за царя місяців, а його тіло – за трон цього царя. Всі інші чандри – місяці – вважають підлеглими. Один місяць – це ліва щука Кришне, а другий – його права щука. За півмісяць вважають чоло Кришне. Ще за один півмісяць вважають знак сандаловою пастою на чолі в Кришне. А ще інші місяці – це нігті на руках та стопах Кришни. Дуїганда сутчікан джинімані сударпан сейдуї пурна чандраджані лалате аштамє інду тахате чандана бінду сейяка пурна чандрамані. Дві щоки Кришни сяють, мов іскристі самоцвіти. Обидві щоки вважають за повні місяці. Його чоло вважають за півмісяць, а крапку сандалу на чолі вважають за повний місяць. Коронокка чандирхара вамсіупар корената таре гіта мураллі ратан паданага чандраган тале коренаратан нупуре радані джараган. Нігті його рук – це гурт повних місяців, що танцюють на флейті в його руках. Мелодія, яку вони виграють на флейті, це їхня пісня. Нігті на стопах Кришни – також гурт повних місяців, що танцюють по землі. Їхній спів – це дзенькіт дзвіночків на його ногах. Обличчя Кришни – цар, що всім насолоджується. Повний місяць цього обличчя спонукає танцювати схожі на акули сережки та лотосові очі Кришни. Його брови – наче луки, а його очі – наче стріли. Його вуха натягують тятиво цього лука, а коли його очі, розплющуючись, немов сягають вух, він пронизує серця гопі. Танець рис його обличчя перевершує всі інші повні місяці і відкриває для всіх базар повних місяців.
Нектар обличчя безцінний, але він роздає його всім. Дехто купує місячні промінчики його чарівних усмішок, а хтось купує нектар його вуст. Так він вдовольняє всіх. Кришна має видовжені рожеві очі. Вони цареві міністри, і вони збивають пиху з богокохання, що теж має прекрасні очі. Це обличчя Говінди, сповнене всього щастя, являє собою обитель ігор краси і дарує глибоку втіху очам усіх, хто його бачить. Якщо людина, виконуючи відане служіння, дістала плід своєї праведної діяльності і отримала змогу бачити лице Господа Крішне, скільки насолоди вона може здобути лише двома очима. Коли вона бачить нектарне обличчя Крішне, її спрага і пожадливість зростають удвічі. Неспроможна дохочу напити з цього нектару двома очима, вона дуже страждає і ганить Творця за те, що він не дав їй більше очей. Розчарована цим людина, яка споглядає Крішнене лице, думає: «Чому Творець не дав мені тисячі і мільйони очей? Чому він дав мені лише два ока? Та й ці два ока кліпають, заважаючи постійно дивитися на Крішнене лице». Така людина звинувачує Творця у сухості і у тому, що через свої суворі аскези він втратив смак. Цей Творець просто черствий ремісник. Він не вміє творити і припасовувати щось до ладу. Творець каже: «Нехай ті, хто споглядає прекрасне обличчя Крішни, мають два ока. Лишень погляньте на бездумність цієї особи, що претендує на становище Творця. Якби Творець прислухався до моєї поради, він негайно дав би тому, хто має намір дивитись на обличчя Крішни, мільйони очей. Якби Творець скористався з цієї поради, отоді б я сказав, що він знається на своїй роботі». Кришнанга мадуря синду сумадура мукаінду атимаду сміта сукіране ейті нейла гіламан лобе коре асудан шлоука паре сахаста чалане. Трансцендентний образ Господа Срі Кришни порівнюють до океану. Найнезвичайніше видовище являє собою місяць над цим океаном, обличчя Срі Кришни. А ще незвичайніше видовище – це його усміх, солодший за все найсолодше і осяйний, як місячне проміння. Розповідаючи про це Санатані Госвамі, Шичатані Магапрабу поринав у цей образ дедалі глибше і одну за одною згадував його риси. В екстазі, помахуючи рукою, він продекламував вірша. Мадурам, мадурам, вапурасья вібур, мадурам, мадурам, ваданам, мадурам, мадугандим рідус, мітаметадаго, мадурам, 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 мадурам. Повелителю, трансцендентне тіло Кришни дуже солодке, а його обличчя ще солодше за тіло. Однак його ніжний усміх, що поширює медові пахощі, навіть ще солодший. Цей вірш являє собою цитату з Кришна Карнамрити 92 Біла Мангали Такора. Любий Санатано, солодка чарівність Господа Кришни, наче океан амброзії. Мій розум вразила недуга, і тепер його зводять конвульсії. Від цього мені хочеться випити весь цей океан, однак лихий лікар не дозволяє мені випити навіть одну краплину. Пояснення. Коли всі три тілесні стихії – капа, піта і ваю – змішуються, виникає санніпаті – недуга, яка викликає судоми. Господь Чайтанья сказав: «Цю хворобу викликала зовнішність Господа Кришни. Три стихії – це краса тіла Кришни, краса його обличчя і краса його усміху. Ці три прояви краси вразили мій розум, і тепер його зводить судома. Він прагне випити весь океан краси Кришни. Але через те, що його судомить мій лікар, а ним є сам Срі Кришна, не дозволяє мені випити навіть краплину з цього океану». Шрі Чайтанья Магапрабу поринув у такий екстаз, тому що діяв у настрої гопі. Гопі прагнули випити океан солодкої чарівності, яку випромінювало тіло Кришни. Але Кришна не підпускав їх до себе. Від цього їхнє бажання зустрітися з Кришною зростало, і вони, не маючи змоги пити амброзію образу Кришни, ставали дуже нещасні. Кришнанга лаваня пура мадура гойте сумадгура тате дей мукка судакар
Мадура гойте сумадур, та гойте сумадур, тараджей сміта джоцна бхар. Тіло Крішни наче місто привабливості. Воно солодше за сам солодкий смак. Його обличчя, схоже на місяць, ще солодше за тіло. А найсолодший з усього – лагідний усміх на цьому місяці обличчі. І цей усміх схожий на місячне проміння. Пояснення. Усміх на обличчі Крішни, подібний до усміху місяця, сповнює гопі дедалі більшим щастям. Краса усміху Крішни найсолодше з усього. Його усміх, наче повний місяць, що розливає своє проміння трьома світами – Голокою Вріндаваною, духовним небом Вайкунти і Девідгамою – матеріальним світом. Так краса Крішни сяє на всі 10 сторін світу. Легкий усміх Крішни і його запашне сяйво порівнюють до камфори, що входить у солодкий смак його вуст. Цей солодкий смак перетворюється у звукову вібрацію і розливається у просторі, линучи з отворів Крішниної флейти. Звук Крішниної флейти розлітається на всі чотири сторони. Хоча Крішна грає на флейті всередині цього Всесвіту, ця музика пронизує всесвітні оболонки і долинає до духовного неба. Ці звуки входять у вуха всіх істот, а передусім вони проникають у Голока Вріндавана Даму і захоплюють серця юних дівчат в Раджабумі, силоміць приводячи їх туди, де стоїть Крішна. Звук Крішниної флейти дуже агресивний. Він руйнує обітниці всіх вірних дружин. Цей звук силою забирає дружин із обіймів їхніх чоловіків. Звук Крішниної флейти приваблює навіть богинь щастя на планетах Вайкунти, а за бідолашних дівчат Вріндавана годі й казати. Звуки Крішниної флейти розв'язують вузли на їхньому нижньому одязі просто перед їхніми чоловіками. Гопі змушені кинути свої домашні обов'язки і бігти до Господа Крішни. Всі правила суспільної поведінки, сором і страх повністю зникають. Гра його флейти всіх жінок штовхає до танцю. Звук його флейти, наче птах, звиває собі гніздо у вухах гопі і назавжди залишається там, не пускаючи в їхні вуха жодні інші звуки. Гопі більше не спроможні чути будь-що інше і більше не можуть зосередитись на чомусь іншому. Вони не можуть навіть до ладу відповідати. Такий вплив звуку флейти Господа Крішни. Пояснення. Вібрація флейти Крішни не замовкає в вухах гопі. Вони природно більше нічого іншого не чують. Постійно пам'ятаючи святий звук Крішниної флейти, вони завжди залишаються у просвітленому і натхненному стані свідомості і не дозволяють жодному іншому звукові увійти до їхніх вух. Їхня увага зосереджена на Крішниній флейті, і тому їхній розум не може відвернутися ні на який інший об'єкт. Іншими словами, відданий, який почув звук Крішниної флейти, забуває про те, щоб розмовляти чи слухати про щось інше. Цю звукову вібрацію Крішниної флейти втілює Магамантра Гари Крішна. Серйозний відданий Господа, який повторює та слухає цю трансцендентну вібрацію, настільки призвичаюється до неї, що неспроможний відвернути увагу ні на який об'єкт, не пов'язаний із блаженними якостями та атрибутами Крішни. Пуна коге бахягяне, анакахи текахи лунгане, Кришна кріпе томара упаре, мора чите брамакорі, джайшварі, амадурі, мора муке, суна йотумаре. Повернувшись до зовнішньої свідомості, Шрі Чайтанья Махапрабу сказав Санатані Госвамі: «Я сказав не те, що збирався. Господь Крішна дуже милостивий до тебе, тому що, збентеживши мій розум, він відкрив тобі свої щедроти і чарівність. Щоб ти збагнув це все, він влаштував так, що ти почув від мене про це». Пояснення. Шрі Чайтанья Махапрабу зізнався, що говорив, наче божевільний, чого йому не слід було робити з огляду на думку людей поверхового розуміння. Світській людині ці вислови про Крішнине тіло, його якості та його флейту видались би маренням божевільного. Крішна справді хотів відкрити себе Санатані Госвамі, відчуваючи до нього особливу милість. Крішна знайшов спосіб розповісти Санатані Госвамі про себе та про свою флейту вустами Шрі Чайтанья Махапрабу, що неначе стратився розуму. Шрі Чайтанья Махапрабу зізнався, що хотів розповісти Санатані Госвамі про інше, але так сталося, що в трансцендентному екстазі він розповів не те.
146. Аміто Боула, Анакагите, Анакагі, Кришна Рамадурі Амрита, Сротеджагі Вагі. Я збожеволів і замість одного став говорити інше. Мене просто підхопили хвилі нектарного океану трансцендентної чарівності Господа Кришни. Потому, ще читання Махапрабу, на хвилю замовк. Нарешті, давши лад своїм думкам, він заговорив до Санатана Госвамі знову. 148. Кришне Рамадурі Ара Махапрабу Рамукке і Гаджей Суне Сейбасе Премасукке. Кожен, кому випаде нагода почути про Кришнану чарівність, змальовану в цій главі Шрі Чайтаня Чарітамрити, зможе зануритись у сповнений трансцендентного блаженства океан любові до Бога. 149. Шірупа Рагуната Паде Джара Аша Чайтанне Чарітамрита Коге Кришна Даса. Молячись при лотосових стопах Шрі Рупи та Шрі Рагунати, завжди прагнучи їхньої милості, я, Кришнадас, розповідаю Шрі Чайтанья Чарітамриту, ідучи їхніми стопами. Так закінчується пояснення Бхактіведанти до Шрі Чайтанья Чарітамрити Мадхья-ліли 21 глави, що описує сповнені блаженства якості Кришни.